Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оз Кава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Усім привіт! На 9-му каналі «Час прогнозу» невгамовний осінній синоптикет чаклує для вас ідеальну погоду на п'ятницю. А чи виходить, зараз побачимо. Ультрафіолетовий індекс на всій території регіону тримається нейтральної позиції – 4-5. Магнітних бурь найближчим часом не передбачаю. П'ятниця у Дніпрі не день, а просто мрія прогульщика. І тепло, і сонячно, і не жарко, і не мокро. Погода так і нашіптує. Не сиди в класі, йди на набережну, в парк, на свіже повітря. Але мій досвід гучно кричить у відповідь – не ведися на провокації. Всьому свій час. В суботу і неділю свято, день народження міста. Тоді й нагуляєшся. Температура повітря і справді дуже комфортна – 18-28 вище нуля. Ані хмаринки, ані вітринки, ані дощинки. У Марганці та Нікополі, як і у Дніпрі, вранці плюс 19, вдень 28 вище нуля, а ввечері – приємні 21 із плюсом. День ясний, теплий і дуже симпатичний. Жовті води і Кривий Ріг. Така сама чарівлива п'ятниця буде і у вас. Усі регіони нашої області погода цього разу обдарувала однаково. Вранці та ввечері плюс 19-20 в день, максимальна температура повітря 25 вище нуля. Опадів не передбачаю. Кам'янське, Новомосковський, Павлоград. Милість від природи маєте і ви. Мабуть, усе літо поводилися добре. Отже, чесно зароблені 18-26 градусів тепла. Дарую, насолоджуйтесь. Ясно, сухо, тепло і сонячно, як у всіх. 11 вересня – загадковий день, бо саме в цю дату в різні періоди життя планети відбувалися негативні події та гучні неприємності. 11 вересня світ згадує теракт 2001 року в США – найбільший в історії людства. А давайте я більше нічого не буду про це говорити, помовчимо у пам'ять загиблих і налаштуємось на позитив. Треба ж якось міняти світ на краще, правда? От зараз і почнемо. З вами був Синоптикет, бувайте здорові! Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!